Фігуранти кремлівського списку вже зіткнулися з першими проблемами. Про це повідомило видання Bloomberg. Попри те, що документ не санкційний і не накладає жодних обмежень на тих, хто в ньому згаданий, деякі його фігуранти вже зустрілися з першими складнощами. На умовах анонімності один із російських олігархів поскаржився, боїться, що наявність його імені в переліку стане на заваді важливій бізнес-угоді. Інший можновладець нарікає, що присутність у списку шкодить його діловій репутації. І нагадаю, так званий кремлівський список Міністерство фінансів США оприлюднило наприкінці січня. У ньому 210 осіб, серед інших члени уряду Росії, найближче оточення Путіна, політики та олігархи.